19:30, буквально 30 хвилин залишається до часу, коли дільниці закриються. І це останні моменти, коли виборці можуть скористатися своїм правом і здійснити своє волевиявлення. Останні півгодини виборів ужгородці активізувалися, аби встигнути проголосувати на дільниці номер 210-728 на вулиці Загорській, 28. Це Ужгородська загальноосвітня спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради. Після роботи, тому що працювала і тільки зараз закінчила роботу. Ну, ми кожен раз ходимо, ми не пропускаємо ніколи. Це наше майбутнє, наших дітей. Я би обов'язково прийшла раніше, ну, кажу, я не мала паспорта, немає з чим. А по-друге, ну, наша область – самий низький процент голосів. У самій дільниці застали киянина з херсонською реєстрацією, який в Ужгороді проїздом і хотів проголосувати. Присутні роблять. Тільки що приїхав в місто, хотів проголосувати. На сайті подивився, написано, роблять до 24-ї години. От я тут, а вони вже не роблять. Охоронець сказав, що з четверга це вже не роблять. У день виборів тільки за рішенням суду ми можемо дозволити виборцю проголосувати. ДВК номер 210-728 відноситься до великих дільниць. Тут зареєстровано 1826 виборців. Пік активності тут спостерігався ближче до обіду, коли люди поверталися з церкви. На 17-ту годину 60% вже проголосували. Ходять активно, ходять, ну, без скарг. Мали з виїздом 5 осіб, значить, виїжджали на дом, з яких 4 проголосували. Я радий, тому що на нашій дільниці таких порушень, щоб можна було назвати, що їх порушень, їх не було. Спокійно. Я навіть не чекала, що так буде у нас тут спокійно, на цій дільниці. Ну, так приходять, голосують, нормально. О 20-й годині дільницю закрили. Виборча дільниця закрита, починаємо голосувати. На 8-му годину проголосувало 1106 виборців. Всього 1826. Тобто активність виборців на цій дільниці сягла 60,5%. Далі за процедурою. Погасили невикористані бюлетні шляхом відрізання правого нижнього кінця. Перевірили скриньки на цілісність, висипали та посортували бюлетні та приступили до їх сортування за прізвищами кандидатів. Гріценко, Ляшко. Ляшко. І дивіться зразу ще раз, щоб позначка була одна. Загалом усі 144 дільниці ТВО номер 68, а це місто Ужгород, Чоп і Ужгородський район о 20-й годині закрилися. Результати на 20:00 виборців 89471 особа. Загальна кількість була 154327. І це приблизно більше 60% виборців. Я вважаю, що це непоганий результат. Скарг до нас офіційних ніяких не було. Були якісь там слухи, були якісь там сплетні, можна сказати. Но офіційних скарг ніяких не зареєстровано. Після 20-ї години члени ТВО у очікуванні підбиття підсумків голосування всіх 144 ДВК. Першими о 21:10 відзвітувала дільниця номер 210612 села Павло. У нас всі дуже оперативно працювали, вже не перший раз вони працюють, приймають участь у виборах, знали, що треба робити, все сплочено, командно, до того так скоро. 50% активність у нас була, не більше. Варто додати, право на волевиявлення мали і громадяни, позбавлені волі, які перебувають в установі покарань номер 9 в Ужгороді. Голосували ув'язнені під контролем представника уповноваженого ВРУ з прав людини. Порушення, які б могли вплинути на вільне волевиявлення громадян України в цій установі, не зафіксовано. Особисті розмови ув'язнені не висловлювали жодних скарг щодо реалізації їхнього виборчого права. Але були зафіксовані такі порушення, як дільниці не забезпечені належним чином стаціонарними скриньками та скриньками для голосування за місцем перебування. Замість двох стаціонарних скриньок одна. Крім того, були випадки, коли ужгородцям з ID-картками відмовили у голосуванні без наявності довідки про місце реєстрації. Людям, аби проголосувати, довелося йти ще раз уже з усіма документами.